На сцені міні-бікіні-панки. Фішка нашої команди в тому, що непонятно, хто в маскі, а хто плохо накрасився. Діско-гриль. Курицы готовы. Мама и дочь. Мама, мама, а чего я такая стрёмна? Дорогой, я ж тебе просила мусор выкинуть. Вона уже разговаривать начала. Сім'я, в якій вважають, що всьому своє время. Мама, мама, а що таке секс? Ти ще маленька, всьому своє время. Пройшло 60 лет. Мама, так а все-таки, що таке секс? Блін, Дося, щось ти завтикала мені напомнить?